Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Іван Тенкалюк, солдат, позивний «Чорний», 22 роки, з Буковини. Працював в охоронній фірмі, захоплювався футболом. Добровольцем приєднався до війська, служив у 81-й ОАМБР. Загинув 22 січня 2024 року на Луганщині, рятуючи побратимів.